Доброго ранку, 7 година. Служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні вівторок, 12 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Хмельницькій області Роман Мартинюк, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода. Ніхто не травмувався. У водія ознак сп'яніння поліцейські не виявили. У Хмельницькому на службу 102 за ніч надійшло 39 викликів. За словами інспектора прес-служби, більшість з них стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейних конфліктів. В обласному центрі патрульні виявили двох нетверезих водіїв. Порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 58 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Семчишина, народилося 5 дітей – 2 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 700 грамів, найменша – 2 кілограми 650 грамів. На Хмельницькій атомній станції мають намір розвивати альтернативну енергетику. Про це повідомив заступник директора з питань будівництва відокремленого підрозділу ХАЕС Олег Рахлінський. За його словами, на ХАЕС вирішили будувати сонячну електростанцію. Її планують розташувати на території господарського комплексу ХАЕС. У нас є майданчик, закинуті землі, колись було пасовище, зараз воно не експлуатується, ніхто там нічого, випас не проводять. І приблизно 30 гектарів ми зараз відводимо землі, щоб побудувати там сонячну електростанцію. Потужністю приблизно до 15 мегаватт. Нову концертну програму «Вам мій пісенний рушничок» представить солістка академічного ансамблю пісні і танці «Козаки Поділля» Хмельницької обласної філармонії Марина Клишната. За її словами, програму складали з творів подільських авторів і не тільки. Концерт відбудеться 16 лютого о 17 годині. На концерті звучатимуть українські народні пісні, із них будуть жартівливі пісні, ліричні пісні, а також будуть авторські пісні, зокрема таких відомих авторів подільських, як Микола Дорожка, буде звучати пісня, прем'єра пісні «Ой, тьохкає соловейку», а також будуть пісні на слова українських поетів Тараса Шевченка, Анатолія Лихожвая, Вадима Криченка. Три спортсменки з Хмельниччини посіли призові місця на чемпіонаті України з боксу серед школярок, юніорок, молоді та жінок. Відбулися ці національні змагання в Харкові. Про це повідомив тренер дитячо-юнацької спортивної школи «Буревісник» Богдан Синчук. За його словами, дівчата готувалися до змагань ретельно. Загалом участь у чемпіонаті України з боксу взяли 274 учасниці з різних областей України. Костроміцька Ауріка провела 3 бої, всі виграла за явною перевагою, зайняла перше місце. Воєводка Ліза провела 4 бої. От, і в фіналі програла, зайняла 2 місце, це юніорка. І Іванова Тетяна також провела 3 бої, зайняла 3 місце. До змагань такого рівня всі готуються, от, тому загалом учасниць було 274 учасниці. От, з всіх областей України, і всі дівчата були на належному рівні підготовки. Наш випуск завершено. Я передаю слово колегам із ранкової програми, а ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.